Ранок ви дивитесь СТН. На автодорозі Львів Рава Руська на Львівщині. Рейсовий пасажирський автобус зіткнувся із легковиком. Внаслідок ДТП водій легковика загинув. Ще 20 людей постраждали, їх госпіталізували. Як повідомляють у ДСНС, аварія сталася сьогодні на початку доби поблизу села Лужки Жовківського району на Львівщині. На момент зіткнення в автобусі перебували 53 людини. Поліція Києва встановлює обставини вчорашньої аварії на оболоні. Коли таксі на швидкості в'їхало в зупинку громадського транспорту із людьми, як повідомляють у поліції, внаслідок ДТП двоє жінок отримали тілесні ушкодження. За попередньою інформацією, в однієї потерпілої травма руки, в іншої закрита черепно-мозкова травма. Подія трапилася близько 20-ї вечора біля станції метро Мінська. Правоохоронці встановили, що таксист врізався в зупинку громадського транспорту, бо не впорався із. Фермування. Слідчі підозрюють, що водій міг бути під дією наркотичних речовин. Вирішується питання щодо правової кваліфікації події. У Києві Безхаченко знайшов пакети з тілом новонародженої дитини. Моторошну знахідку чоловік виявив у Солом'янському районі у дворі багатоповерхівок на вулиці Липківського. Тіло дівчинки було загорнуте в пакет. Нині поліція з'ясовує усі деталі страшного інциденту. На серці напередодні ввечері півтори години горів дах новобудови. Пожежа охопила 800 квадратних метрів горішнього поверху і даху будинку на вулиці Ясногірській, 11. На місці події працювало понад півсотні вогнеборців та 18 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки. На щастя, загиблих та травмованих немає. На хрещатику на голови перехожим обвалився фасад історичної будівлі. Чималі уламки напередодні в день посипались із балкону на восьмому поверсі будинку. Споруда була зведена у 1950 році. У наслідок обвалу ніхто з перехожих не постраждав. Території під балконом огородили обмежувальною стрічкою. На Донбасі знову зростає кількість ворожих обстрілів. Минулої доби незаконні збройні формування 30 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Окупанти вели прицільні обстріли із мінометів калібру 120 та 82 міліметри. Озброєння БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил минулої доби не було. А у військах окупантів, за даними розвідки, трьох знищено та трьох порог. Ранено сьогодні бойовики здійснили у бік українських військ поблизу Гнутового. Один обстріл із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Втрат серед наших захисників немає. В Азовському морі до кінця року планують створити військово-морську базу Збройних сил України. Як повідомляє урядовий портал, у Бердянську спустили на воду два артилерійські бронекатери військово-морських сил України. В уряді запевнили, що поява до кінця року військово-морської бази в Азовському морі створить умови для відсічі агресивним діям Росії у цьому регіоні. Міністра інфраструктури Володимира Омеляна, якого підозрюють у незаконному збагаченні, викликали на допит до набу. Про це розповів його адвокат Олександр Лисак. Допит призначили на середу 19 вересня. Нагадаємо, у п'ятницю Солом'янський райсуд обрав запобіжний захід міністрові у вигляді особистої поруки міністра молоді та спорту Ігоря Жданова та народного депутата Федора Бендюженка. Крім того, суд зобов'язав Омеляна здати усі паспорти для виїзду за кордон. Утім, згодом йому таки дозволили закордонні відрядження. Само Мелян заявив, що вимагатиме притягнення до відповідальності слідчих набу а справу щодо нього назвав сфабрикованою. Усі букварі підручники з математики та курсу Я досліджую світ для першого класу вже надруковані на 100% і передаються для розвезення. Про це повідомляє Міністерство освіти і науки України. Книжки мають бути у школах до 1 жовтня. У Міносвіти нагадують, що протягом вересня для першокласників триває адаптаційний період. Вони навчаються без підручників, не носять у школу важкі ранці та працюють найперше для вироблення правил класу. Та та щоденних алгоритмів роботи. До 22 вересня у понад двох тисячах міст в усьому світі триває тиждень мобільності. Так, у п'ятницю напередодні всесвітнього дня без авто Київ приєднається до флешмобу велосипедом на роботу. Взяти участь у заході запрошують співробітників компанії, організацій та установ міста. Асоціація велосипедистів Києва у п'ятницю вранці влаштує для учасників флешмобу традиційну зустріч на Майдані Незалежності, де можна буде не лише поспілкуватися з однодом. Умцями а й випити кави з круасаном, сфотографуватися та взяти участь у конкурсах. Зокрема, визначатимуть найчисленнішу корпоративну велоколону та найкращий діловий лук серед усіх учасників заходу. Для участі у флешмобі необхідна реєстрація. Також асоціація велосипедистів Києва шукає волонтерів, які цієї середи із 17 до 19 години на 21 перехресті у різних районах столиці рахуватимуть людей на роверах. І ще вісім днів у Києві буде ускладнений рух транспорту шляхопроводом на вулиці Михайла Бойчука у напрямку центра міста. «Київавтодор» продовжує вести там ремонтні роботи. Закінчити їх у корпорації. Обіцяють до 18 години, 24 вересня. Водночас Києвавтодорівця нині цілодобово виконують роботи із капітального ремонту мосту метро через Русанівську протоку. Наразі на об'єкті продовжують розбирати існуючі конструкції мосту. Покарати горе паркувальників швидко і без скандалів можна. Варто мати під рукою лише смартфон, переконують розробники нового мобільного додатку. Робити кілька фото незаконно припаркованої автівки, геолокація та державні номери підтягуються автоматично і завантажуєте в додаток. До речі, операція анонімна, тож помститися вам не зможуть. Додаток поки працює в тестовому режимі, але якщо законодавча база зміниться і його сертифікують, повноцінно запрацює він у жовтні та буде доступний. Усім принцип роботи дуже простий. Ви відкриваєте застосунок, відкриваєте камеру застосунку, знімати можна лише через неї для запобігання е, махінацій, підробки графічних файлів. Е, і робиться дві, е, якби два знімки. Е, перший знімок, е, там де обов'язково має бути видно е, держномер авто. І бажано з якогось іншого ракурсу, якщо є можливість, друге знімок зробити. А з іншого ракурсу, щоб було можливо, видно або а, тип розмітки, як неправильно запаркований, або знак, де що що паркуватись не можна, так або зебру на якій стоїть автівка, не потрібен жодних персональних даних, паспортів, телефонів, імен, прізвищ, взагалі, цього всього не потрібно. Стартувало розчищення озера Підбірна на Осокорках Водойма простягнулася на 4 кілометри уздовж дачних ділянок, тому її часто називають річкою. Зараз прибережну смугу очищають від побутового та рослинного сміття. За даними системи держзакупівель Прозоро переможцем у тендері на проведення робіт стало товариство «Гідробутенергоавтоматика». До листопада наступного року підрядник повинен очистити водойму від сміття очеретів та чагарників, розчистити дно, укласти трубопровід, оновити металеві конструкції на шлюзі, встановити опорні плити і посіяти газони. На ці роботи з міського бюджету виділять 22,5 мільйони гривень. Ян запрошують взяти участь у фотоконкурсі Вікі любить пам'ятки. Він триватиме ще два тижні до 30 вересня. Мета конкурсу зібрати світлини усіх пам'яток культурної спадщини світу для ілюстрування статей у Вікіпедії. Десять світлин, що отримують найвищі оцінки журі, братимуть участь у міжнародному етапі конкурсу. Цього року він проходить у понад півсотні країн світу. Українська частина проводиться в шостий і до участі запрошують усіх охочих, як любити. Лів, так і професіоналів, конкурсний список складається із понад 70 тисяч пам'яток історико-культурної спадщини України з усіх областей та Криму. У столичному ботсаду імені Гришка зацвіли осінні квіти. Про це сповістила яскравими фотографіями квітників у Фейсбуці Національна академія наук України. Колекція Жоржину у ботанічному саду представлена понад трьома сотнями різних сортів, а хризантем можна побачити майже 160 сортів, як вітчизняної, так і закордонної селекції. Серед них махрові плоскі і кулясті, напівмахрові, немахрові, помпонні і променисті. Ті хризантеми кольори буяють і захоплюють своєю красою відвідувачів боцаду. Маємо нові перемоги у спорті. Українець Андрій Говоров взяв золото на дистанції 50 метрів на етапі Кубку світу у Катарі. Як інформує Федерація плавання України, Говоров переміг у фіналі на дистанції 50 метрів батерфляї з результатом 22,82 секунди, який став новим рекордом Кубки, кубки у світу. Прикметно, що на першому етапі у Казані українець також виграв заплив на даній дистанції з результатом 22, Илих секунди. Ось такі новини більше розкажемо о 13-й годині на початку програми День у Мегаполісі.